Героям слава! Я Роскоп Наталій Євгенійович, народився 1 липня 1906 року в місті Хмельницькому. У 2011 році закінчив практику Державної академії культури. То мова йде про культуру. Свою трудову діяльність розпочав, будучи ще студентом Хмельницького музичного училища, працював керівником гуртка співу в обласному спеціалізованому інтернаті з поглибленим вивченням в сфері науки. З 2006 року працював викладачем дитячої музичної школи номер 1 по класу естрадного співу. За сумісництвом і на основній роботі працював художнім керівником театру пісні «Созвір'я» Хмельницького національного університету. З 2007 року і сьогодні є викладачем Хмельницького музичного училища імені Владислава Івановича Зареми за сумісництвом. З червня 2014 року приймаю посаду директора Хмельницької дитячої музичної школи номер 1. Так коротко про себе, а тепер про концепцію розвитку культури у місті Хмельницькому. Розділимо на дві частини. Перша частина – це власне стратегія розвитку, а друга частина, яка стосується фінансової сторони, кап видатків сільського бюджету. Отож, сьогодні є проблема культури, бо немає власне програми розвитку культури у місті Хмельницькому. Тому вважаю, що варто створити комісію з питань культури і туризму та духовності міста при управлінні культури і туризму, до якої б входили визначні митці нашого міста, яких, звичайно, є досить багато у нас. Так само сьогодні було дане завдання профільним заступникам, і керівники закладів культури міста вже пропонують свої бачення розвитку культури і духовності розвитку міста. Звичайно, покликання культури – забезпечити нормальне, цікаве, змістовне дозвілля для містян і розвиток учнів, молоді. І сьогодні, бажаю, одним з пріоритетів має бути створення режисерської групи при управлінні культури, які би концептуально розробляли усі міські великі культурно-масові заходи. Ще одним пріоритетом є робота у напрямі розвитку фестивально-конкурсних заходів міста. Тому що я вівторок зайшовши на сайт управління культури і туризму міської ради, в цій статті відкривши, не побачив жодного фестивалю. І справа не в тому, що туди їх не вписали. Справа в тому, що насправді їх брак, їх майже немає. Є, звичайно, гарний зв'язок, це фестиваль-конкурс народної хореографії імені Володимира Шинкова, який відбувається в рамках святкування для міста. І це справді гарний захід. І сьогодні, думаю, варто розвивати цю сферу, тому що навіть не будемо виходити за межі області. Сьогодні у місті Кам'янці, по-дійському, відбувається безліч чудових фестивалів та конкурсів. А з іншого боку, не маючи режисерської групи та головного режисера у місті, власне, як можна розробити от такі заходи, так? Так само, думаю, варто переглянути орендну політику у закладах культури міста. Ця проблема є і в кооперативі Шевченка, і в моїй рідній музичній школі номер 1, де, по-перше, орендна плата, як для центру міста, є за низькою, а найболючіше питання, що приміщення у першій музичній школі славнозвісна рукавичка, це 30 квадратних метрів зі всіма зручностями, сьогодні в суборенді. І якимось чином дана установа отримала окрему адресу за вулицею Розкрівського підпілля. Хоча це є будівля дитячої музичної школи за адресою Розкрівська, 18. Так, так, там де каву звичайно, є чудові напрацювання в управлінні культури, і які спільно напрацьовувалися з міською владою. Це сьогодні, можливо, вперше за довгий період часу ми маємо нормальні кап-видатки на культуру. І сьогодні є багато пріоритетних таких закладів, які треба реконструювати і виконувати.
кавер-мод. Тому мені варто, вже робота почалась, варто довести її до логічного завершення у міському будинку культури, де мають побудувати балетний клас та зробити реставраційні роботи. Завершення реставраційних робіт мансардного корпусу дитячої музичної школи номер 1. Це є дуже важливим питанням, не лише тому, що це буде додаткові приміщення для занять з дітьми, але й тому, що сьогодні через той поганий стан тої мансардної надбудови страждає головна будівля, з'являється ремонтність, як дуже там є протікання і так далі. Так само відбувається реставрація виставкової зали дитячої школи виробничого мистецтва, тут також треба дійти до логічного завершення. Сьогодні я знаю, що біля 2 мільйонів планується виділити коштів, а може вже й виділені, на будинок культури у мікрорайону Книжниці. У мене тут є чітка позиція. Коли ми виділяємо серйозні кошти на ремонти, ми маємо мати чітку програму розвитку закладу, аби це не були ремонти заради ремонтів. Я сам просто є книжковець, і я знаю, що в тому будинку культури 20 років нічого не робилося. А сьогодні виділяти додати кошти і не мати чіткого плану розвитку, що буде там відбуватися після ремонту, не можна. Так само, я думаю, є питання такі вже глобальні і, можливо, це далека перспектива, але про це треба говорити. Сьогодні це питання піднімають культурні діячі міста, батьки та діти, які приймають активну участь у концертах. Так, сьогодні місто обласного значення має своєї нормальної літньої сцени, літнього концертного майданчику. В той час, коли не будемо звертатися до досвіду наших закордонних колег, подивіться в Тернополі, чудово співочі поле, Чернівці, так, Вінниця, Чернівці, чудовий критий зал, більше 2000 місць, які не поступаються з Інтерію. Я був там неодноразово. Ну, і є важливе питання, от я в процесі, коли був в колективах, спілкувався, я взагалі дивуюся. Виявляється, у нас колись була своя сцена розбірна і 125 кВт апаратури, яка не зрозуміло де ділася. І сьогодні ми на всі масові заходи, які відбуваються в місті, беремо у нашу сусідів Тернополян сцену, звук, світло, витрачаємо дуже великі кошти. Тому, я думаю, варто розібратися, де ділося те, що було, і яким чином це повернути, ну, або ставити питання про закупку і розбудову нової сцени, і звуку, і так далі. Тому що це є дуже важливо. Дякую. Дякую. Запитання, будь ласка. Будь ласка. Дякую. Ольга Думанська, директор рекламної агенції ОГОР. Так склалося, що з 2006 року десь я співпрацюю з культурою, ми пересікалися. Як ви дивитесь на те, от як в минулому, скажімо, в тих часах ми працювали зі спонсорами, культуру залучали до якихось, скажімо, можливо, заходів, яких нема в програмі культури. Тобто на вашу підтримку ми маємо право розраховувати? Чи... Звичайно, якщо дані заходи будуть на користь місту і громаді, то тут взагалі нема проблеми. З кожним продуктивом будь-хто має право співпрацювати. Я як керівник чи керівники колективу, вони ж не можуть не дозволити там виступати своїм дітям. Це право кожного. Дякую. Прошу, пане Олександре. Пане Олександре і пане Роман, дивіться, Поділля має велику історію гумору. Ви шукаєте фестивалі. 182 роки назад в селі Хомутинці, це на Поділлі, хоча й Вінницька область. Чому сьогодні я не чув, що хтось десь якась була урочистість. Народився Степан Васильович Рогатин. Він створив подільські співомовки. Це цілий жанр, цілий клас культури. Я не чув. Ми КВН проводимо. Гогольфест. Поділь. Це наш, це, я не розумію, ви шукаєте создати фести. Замість того, щоб проводити КВН, хоча б діти прочитали гумореск. Я хочу, щоб ви поставили питання разом з Вінницькою,
хоча б про створення, вони створюють говор, хоча б, я не знаю, це два. Регіонально. Тут питання можна передати. Тим більше, що скоро на 200 років зупиняємо роботу. Дякую. Дякую. Це хороше питання. Доцільний до Хмельницької області, і навчальний та ці. Готові слухати, приходьте. Так, ще, будь ласка. Ви, дякую. Микола Швець, Ярмолиця, Рада Майдану. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до такого ганебного явища, яке заполонило наші FM-радіостанції? Шансон попса. Буквально, це можна одним словом назвати, знущання. Над мовою. Навіть наше Поділля Центру Радіо, а як він може попросити? Нібито позиціонує себе таке патріотичне. До речі, патріотичне. До речі, патріотичне і якісне, йому візають ротацію. Біля центру візують ротацію. Там звучить постійно гарна, чудова київська музика. Але ротація, бо ми там година вже добу вже залишили. Тобто, дякую. Хороше запитання. Добре, дякую. Хороше. Але є управління транспорту. Я собі думаю, чесно вам скажу, шановні громадяни, що хоча б у транспорті нашому не звучала така ганебна музика. Транспорт якраз є. Бо там гарне таке звучить, і наші діти їдуть. Тому ми думаємо, там же ж можна по-різному конструювати, щоб якісь роздати записи.